На позиціях поблизу щастя тримає оборону Андрій. Він родом із Димитрова, що на Донеччині. Попри те, що місто не окуповане, з так званими ополченцями у юнака особисті взаємини. Та я, чесно сказати, до сих пор не розумію, від кого вони збиралися освобождати і для чого вони збиралися освобождати. Ну, я себе жив нормально, там не іскав способу від кого-то освободити вулицю, тобто мені нормально жилось. Коли розпочалася війна, Андрію було 17. Два роки він слухав, як окупанти нещадно накривають артилерією сусідні міста і села Донеччини. Потім терпіти стало не сила. Доносилися там всякі і взриви, і прочі, і обстріли було слышно в місті, ходили там. Боялися. Ну, сусідні міста теж слышно були, як були під обстрілом. Приємного було мало. Рішення спонтанно з'явилося, я поїхав і підписав контракт. У зоні відповідальності підрозділу Андрія прицільних обстрілів тривалий час не було. Пулеметні черги, в основному. Такої, ну, зі стрілкотні, ну, автоматних таких, ну, нету. Армійці впевнені, причина відносного спокою в географічному розташуванні супротивних позицій. Між нами ділянка леса плюс река, и это все как бы тоже дает какой-то свой вплыв. Они находятся не на плохой возвышенности. Мы каждый занял свою возвышенность, и им вперед как бы невыгодно идти, и нам туда идти тоже не особо выгодно. Мы будет и с их, и с нашей стороны большие потери. В такой местности им просто нет никакого смысла от боя. Завязать здесь бой, никакого результата он не произведет, так сказать. То есть будет схватка, результата никакого. У такому розташуванні є не лише плюси. Ділянка сприяє диверсійній роботі. Густі зарості та рельєф ворог може використовувати для прихованого пересування. Там зліва, справа, по центру, ну, тут виходить, ділянка, ну, дуже велика. І можна этот подойти, ну, откуда угодно. І поэтому, ну, у нас тут на все моменты этот. Есть каждая там по-своему там своя, ну, баничка, з якою можна буде там наблюдати. З підступів до власних позицій армійці не зводять очей. Вдень спостерігають за допомогою бінокля, вночі тепловізора. Арчер – це українська розробка, ночний приціл, тепловізійний. Для того, щоб, допустим, в зеленки можна було виявити тепло. Так ти його не бачиш, але з допомогою тепловізійного приціла ти бачиш, тебе рисують силует чоловіка. Попри відносний спокій на цій ділянці фронту, окупанти не припиняють здійснювати авіарозвідку. Майже щодня армійці фіксують у небі ворожі безпілотники. Для авіарозвідки ворог обрав підступну тактику. Говорять, що будуть літати БСЄшні безпілотники. Ну, под прикрытием АБСЕшных часто видим и беспилотники сепаратистов, которые летают над нами. Мы их определяем и докладываем. Либо хотят спровоцировать, либо они там что-то задумали. Армійці радять окупантам не провокувати їх, адже знають, як давати відсіч і мають чим. Маслята є, все, ми готові. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.